Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною, таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино, кілька склянок. Я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми.